Перше, це щодо прийнятого сесією рішення про перейменування парку Жовтневого в парк Реформації. Мене запитують, чому я не засував вето. Можу пояснити, рішення прийнято абсолютно відповідно до чинного законодавства. Це повноваження сесії Чернівецької міської ради. І відповідно петиція була розглянута згідно положення. Єдиний момент, який тут був присутній, це те, що міські депутати не прислухалися до думки топонімічної комісії, яка, власне кажучи, об'єднує тих спеціалістів, істориків, фахівців, які готують свої пропозиції для депутатського корпусу щодо перейменування вулиць, провулків, площ, скверів та парків міста Чернівці. Адже топонімічна комісія одноголосно виступила проти такого перейменування. Не послухали тих активістів, які були присутні на сесії. Рішення прийнято. Зараз зареєстровано декілька петицій вже з вимогою скасувати це рішення, вимогою дати парку іншу назву. Я розумію, що є указ президента про визначення 500-річчя реформації, явище, яке в свій час змінило там цивілізацію нашу, але кожна громада визначає, яким чином відзначати цей ювілей на власний розсуд. У нас було прийнято таке рішення, ви бачите, є достатньо велике збурення, тому я думаю, що ми до цього питання будемо ще й повертатися. Я переконаний, що такі речі неможливо приймати без, скажімо так, серйозного, публічного, широкого громадського обговорення. Багато у нас зараз проблем і завдач, і на їх фоні дуже важко приймати зважено такі рішення, щоб потім через якусь там кількість років знову не перейменовувати ту чи іншу вулицю, чи той, чи інший парк.